У Ватикані, столиці християнського світу, усі чекають на вечірню месу. Вперше її відправить папа Франциск. Понтифік вже привітав з Різдвом кардиналів та єпископів, завтра вітатиме увесь світ. Ми об'єднані сьогодні на цій останній дорозі до Вифлеєму і почуваємось збентежені, як святий Йосип, бо чекаємо народження Бога. Ми мовчазні і чуємо тільки голос Богородиці, і чуємо голос маленької новонародженої дитини. Це найбільший час для церкви і кожного з нас. Це виклик прийняти цю дитину, Христа, і піклуватися про неї. У римо-католицькій базиліці Львова останні приготування до меси. Для вірних це день суворого посту, молитви та покаяння. Вифлеємська шопка, яка вже завтра буде тішити вірян, сьогодні ще ретельно закрита полотном, бо Христос ще не народився. Католики, які завтра будуть святкувати Різдво, знаходять час, аби впродовж дня зайти до базиліки для сповіді та молитви. А господині готують святвечір. Я наполовину українка, наполовину полька. Як завжди, мусить бути пампухи. Мусить бути борщик з вушками, мусить бути голубчики пісні, мусить бути вареники, теж пісні на олійці, цибулька засмажена, риба обов'язково, так як всі узвар. Все, ми робимо дві вечері на Різдво польське і на Різдво українське. Тут у Львові, як і у нас, в Польщі, на столі сьогодні у нас буде усіх 12 страв. Пироги з капустою, з грибами, борщ польський, каша з пшениці, яблука сушені, груші. Моя дружина православна, але готує сьогодні святвечір, бо Бог один. У Південній Кореї ми маємо багато католиків. У нас немає таких особливих традицій. Є день перед Різдвом і день Різдва. Це велике свято, ми гуляємо, розважаємось, ходимо в гості і вітаємо один одного. Але, на жаль, не маємо таких довгих різдвяних канікул, як тут. У Львові. Греко-католики Львова, які святкують Різдво 7 січня, і собі будуть святкувати завтра, кажуть, Христос один, традиції різні. Різдво має глибокий такий духовний зміст і кличе нас до того, щоб ми були відкриті на те, щоб Господь народжувався в нашому серці кожного дня. І щоб ми своїм християнським життям, з цієї зустрічі з дитятком, так, ми дарували можливість іншим теж зустріти і народженого Ісуса. Також вища ієрархія наша церковна сьогодні молитиметься разом з Західною церквою, зокрема в нас тут у Львові. От, і ну, це знову ж таки говорить про те, що ми не повинні прив'язувати себе суто до дати, а відповідно десь навіть кожного дня намагатися так робити, щоб Христос народжувався в людських серцях. Перед головним римо-католицьким храмом міста львів'яни ще встигають придбати святкові віночки. Поряд з ялинкою вони також стали символом Різдва. Ними християни прикрашають двері будинків, чим запрошують до оселі свято. Ярина Матвіїв, Олег Возний, новини 2015, другий канал. Oh,